У Малині на Житомирщині 3 жовтня відкрили відбудований міст через річку Ірша. Переправа, яка з'єднує дві частини міста, була зруйнована 6 березня 2022 року внаслідок ракетного удару російських військ. Зруйнований міст будували у 1965 році. Володимир Ілючок каже, що був першим, хто проїхав по щойно збудованій переправі. Тут був мост, об'їзний мост був. А в 65-му осінню зробили моста, і в нас була аварія з фабрикою. А я був на смені, приїхав госавтоінспектор і слідуватель, і ми їхали на аварію, виїжджали. І я хотів на мост, а інспектор каже, приїжджайте на цей старий мост, по новому мосту. І це я перший по йому приїжджав в мосту. Це була осінь 65-й рік. Загальна вартість ремонтних робіт становила більше 113 мільйонів гривень. 60% профінансували з державного бюджету, 40% від суми надала Естонська Республіка, каже Віталій Бунечко, начальник Житомирської ОВА. Зараз в нас буде закрита зустріч з міністром закордонних справ, де ми будемо проговорювати наступні проекти. Ми підготували декілька пропозицій. Це вже другий об'єкт на Житомирщині, який відбудовується за гроші Естонії. Присутній на відкритті міністр закордонних справ Естонії сказав, що співпраця у відбудові Житомирщини продовжуватиметься. Цей міст є лише маленьким проєктом, який ми зробили, але ми хочемо цим показати, що ви не одні, що ми разом з вами, і ми можемо ще багато чого зробити під час війни. Міст має функцію об'єднання, і цей міст є також об'єднанням з Європейським Союзом. І саме міст є таким самим об'єктом, який призведе до того, що Путіна віддадуть Міжнародному трибуналу за його агресію. УВА, каже Віталій Бунечко, до завершення війни планують не розбирати тимчасову переправу, поряд з якою звели новий міст. Дмитро Поліщук, Ірина Кирилович, Ігор Кучин. Суспільне новини, Житомирщина.